Того часу Марія промовила: «Величає душа моя Господа і радіє дух мій у Бозі Спасителі моїм, бо Він споглянув на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною мене зватимуть всі покоління, бо вчинив мені велике сильний, і святе ім'я Його, і милосердя Його з роду в рід для тих, хто боїться Його. Він виявив силу свого рамена, розсіяв гордих думками сердець їхніх, скинув могутніх з престолів і підняв угору покірних, голодних наситив благами, а багатих відіслав ні з чим. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши милосердя, як і проголосив нашим батькам, Авраамові та роду його аж до віку. Тож Марія перебула в Єлисавети якихось 3 місяці і повернулась до свого дому». Слово Господнє. Слава тобі, Христе. Дорогі брати та сестри, кажемо кожного дня, цими днями, вже близько є Різдво, вже близько є Різдво Христове. І всі читання, вся літургія в тому нам показує, готує нас до цього. Сьогодні перше читання ми чули з книги Самуїла. Це Анна, яка відвела свого маленького сина, цього малого хлопця, до пророка Ілі. Відвела його, і якби це була вдячність. З одної сторони, розставання мами з сином, а з другої сторони, вдячність і розуміння, що це був дар від Господа, і вона цей дар отримала, і цей дар повертає Господу. Це є зрозуміти наше відношення, як ми маємо відноситись, як ми маємо спілкуватись з Господом. А пізніше продовження Євангелія від Луки, яке ми вчора чули, Марія відвідала свою тітку Єлисавету, і вчора ми чули цю теж прославу, коли це благословення з уст її тітки Єлисавети щодо Марії, яка сказала: «Ось, благословенна ти між жінками, благословенний плід утроби твоєї, і звідки ж мені це, щоб до мене прийшла мати мого Господа?» Марія сьогодні відповідає, сьогодні чуємо Євангеліє, в якому Марія відповідає: «Величає душа моя Господа, радіє дух мій у Бозі Спасителі мої». Марія не заперечує слів, цього слів благословення, яке дає її тітка Єлисавета, але вона ставить на своє місце те благословення, не присвоює собі. Марія з вдячністю висловлює свою вдячність Господу і каже, що це все добрий наш Господь, що Він як пообіцяв, так і зробив. Він вивищив цих слабких і немічних, Він відкинув сильних і гордих, нагодував голодних. І коли ми чуємо цю пісню Марії, або ще в церкві, церква знає цю пісню Марії як Магніфікат, це молитва, якою церква молиться кожного дня. Монахи, священники, монахині, християни, які моляться молитвою бревіарію, ці кожного дня в історії церкви всі моляться цю молитву. І вже від першої спільноти, тому що євангелист Лука це вже пише для перших спільнот християнських. Це пісня надії, це пісня прослави. Тому що ми звикли, це нормально, це по-людськи, зараз говоримо про цю велику радість, про цю велику подяку Марії Господу Богові. Але ми можемо сказати, а чому нам зараз радіти в Україні? Ну чому нам зараз радіти? Якщо не знаємо, коли завершиться війна, якщо світла немає, в багатьох люди хворіють на війні, багато зранених, багато страждання, багато сліз. Ну для чого? Що, з чого можна радіти взагалі в цьому світі і взагалі в цей час? Але слова Марії підтверджують, що ця радість не є від того, що коли ми маємо чи коли ми не маємо. Ця радість є від того, що Господь є вірний своїм обіцянкам. Це є те, що нас
і всіх християн на протязі 2000 років, 2000 років підтримувала в важких моментах чи в добрих моментах, тому що Господь є вірний. Ця пісня експерти, біблісти розділяють і кажуть на таких два закони, можна сказати, розділяють цю пісню на дві таких, на дві конкретних пункти. Перший – це про ініціативу Господа, який завжди, він перший бере ініціативу, а друга сторона – це вірність Господа. Господь завжди вірний своїм словам. Найперше, він бере ініціативу, щоб врятувати свій народ, Ізраїль. Це Ізраїль, завжди це ізраїльський народ, це не був тільки, це був обраний народ, але він був тільки, щоб показати, що Господь любить всіх, всіх, які є на цій землі. Він обіцяє і він робить те, що обіцяє. Якщо Господь сказав, що він врятує свій народ, він його врятував. Якщо сказав, що відкупить все людство, віддав свого сина, про це ми часто говоримо. І отже, в цій пісні нам було би дуже добре, дорогі брати та і сестри, навчитися, як ми маємо молитися. Сьогодні Марія нас вчить. Це є пісня, це є молитва про слави. Молитва про слави Господа. Найперше, прославляти Господа, Його велич, прославляти Його любов, прославляти Його вірність і прославляти Його те, що Він є тим, хто керує історією. Не ті горді, не ті, які думають, що вони назбирали багато зброї чи багато грошей, вкрали, і тепер ті вкрадені гроші вкладають в ту зброю для того, щоб руйнувати, для того, щоб нищити і для того, щоб свою гординю, це тільки їхня гординя, яка ними керує. І через то стільки є страждань. А в цій пісні про слави, в яку Марія каже, так не буде. Історією не керують горді, не керують якісь імператори, якісь всемогутні. Історією керує Господь. Він завжди йде проти логіки людської. Тому що від нас, дорогі брати і сестри, від нас це вірити, славити і прославляти, що ми маємо Господа, який нас так любить, який за нас дбає, ми не можемо зрозуміти, тому що це за логікою не можемо зрозуміти. Але якщо ми подивимось в історію, якщо ми подивимось, що Господь зробив для свого народу 2000 років тому назад, і ми кожного року святкуємо Різдво Христове на згадку, що Господь є вірний, що Він здійснює, сповнює свої обіцянки. Він дав нам свого Сина, який прийшов і нас врятував. Нам немає чого боятися, тому що Господь є з нами. Амінь.